Рішення сесії Рівнеради про проведення конкурсу з надання в оренду земельної ділянки на вулиці Київській площею 830 метрів квадратних датовано ще листопадом 2005 року. За декілька місяців потому переможцем такого конкурсу стало приватне підприємство фірма «Офіс Дизайн». Втім, активні будівельні роботи тут розпочалися лише 3 тижні тому. З'явилася техніка та будівельний паркан. Проте замість 8 соток тут городили набагато більше. Про це стверджують громадські активісти, які провели власні заміри ще минулого тижня. Нам вдалося потрапити в середину цієї території. Нас намагалися не пустити, ми прийшли з працівниками. І з нами був професійний землевпорядник, який з собою мав прилад для вимірювання площі. Це був лазерна рулетка, є такий спеціальний прилад. І декілька разів провели замірювання, виявили, що тут більше 60 соток землі. Ми зіткнулися з бездіяльністю правоохоронних органів, навіть більше, можна сказати, з покриванням незаконних дій, тому що правоохоронці стверджували, що тут все в порядку, і це призвело до негативних наслідків. Наслідком стало те, що сьогодні активісти, яких до будівельного майданчика зійшлося декілька десятків, просто знесли паркан. Правоохоронці, які спостерігали за процесом погрому, запевняють, вже розпочали розслідувати справу стосовно незаконного захоплення землі. Проте, кажуть, аби дотриматися усіх юридичних процедур, потрібен час. Кримінальне провадження відкрито 1.05, враховуючи, що сьогодні перший робочий день, я думаю, що відповідні структури в негайному порядку розглянуть наші матеріали і нададуть нам відповідну відповідь, щоб ми могли прийняти закони про процесуальне рішення. За інформацією слідчого міськвідділу, який веде справу, договір, підписаний тодішнім секретарем Рівнеради Юрієм Торгуном та директором юридичної особи, передбачав оренду земельної ділянки площею 8 соток строком на 50 років для будівництва і обслуговування блоку громадського харчування. Ми маємо встановити, що тут не 800 квадратних метрів, а там 1802. По-друге, я вам таку маленьку таємницю слідства відкрию. Особа, яка здійснює будівництво тут і провела цей забор, то на території міста Рівне Рівненської області вона не отримувала дозвіл на проведення будівельних робіт. Слідчий також розповів, що замовник будівництва не з'явився на зустріч із правоохоронцями та працівниками інспекції Державного архітектурного будівельного контролю в області. Раніше у відомстві журналістам повідомили, що жодних дозвільних документів на будівництво на пагорбі Слави не видавали. На сьогодні я скажу так, поїхав з вами інспектори займатися, хто будує, не скажу, дозвільних документів на той об'єкт, яка не зареєстрована. Дозвільні документи не зареєстровані на сьогодні. Замовника будівництва не знаю. Замість замовника будівництва на майданчику активісти знову зустріли пана Дмитра, якого вони вважають місцевим виконробом. Той, однак, взагалі заперечив факт будівництва. Нічого не має бути. А мало що бути? Нічого, забор мав стояти, ви його зламали. Так, парк зруйнували. В межах виведення земельної ділянки був поставлений забор, і більш нічого не будує ніхто. Що ви оце? Ви будете подавати заяву до міліції? Це буде землевпорядник, який там, на кого виділена земля, буде цим займатися. Аби будівництво за вже поваленим парканом не відновилося, активісти обіцяють чергувати поблизу будівельного майданчика. Питаннями ж незаконної вирубки зелених насаджень і самовільного захоплення землі нині, окрім міліції, займається прокуратура та депутати обласної ради. На сесії обласної ради ми з дорученням звернулися до прокуратури стосовно того, щоб вони розібралися і дали нам відповідь стосовно законності або незаконності будівництва. На сьогоднішній день відповідь нам не приходила, пояснення нам не давали, тому відповідно зараз розбираємося так само повторно з цією ситуацією, що є. До речі, представники прокуратури мною були так само запрошені, але я так бачу, що їх немає. Юридичну боротьбу з незаконним будівництвом на пагорбі Слави, за словами міського голови Володимира Хомка, продовжує і Рівнерада. Нічого вони не починали там будувати, і не платили податки. В 11-му році звернулися податкова, що оскільки вони не платять податки, розірвати договір. Ми винесли на сесію, і сесія проголосувала розірвати договір. Я для вас підготував пакет документів. І ми прийняли це рішення. Фірма подала в суд і виграла суд. Ми подали в апеляцію, фірма знову виграла. Зараз матеріали в Верховному суді. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».